Добрий вечір, шановні глядачі. Я рада вітати вас у нашій студії. Мене звати Галина Щерба, і в ефірі програма «Арт-простір». І зараз на нашому майданчику знаходиться така людина, поруч з якою я почуваюся щасливою, неймовірно. І я дуже рада вам її представити. Це Дмитро Куремінь. Я вітаю вас у нашій студії. Дякую, сердечно. Дякую. Я навіть вас не представляю, тому що просто називаючи ім'я, я думаю, що наші городяни також, у нас з'являється посмішка на обличчі, тому що ви дуже позитивна людина. Виринають у пам'яті рядки віршів і ваші філософські роздуми. Ми готуємося їх почути найближчим часом, але спочатку пропоную глядачам подивитися все ж таки візитку. Дмитро Кремінь – видатний український поет, перекладач, публіцист. Заслужений діяч мистецтв України, лауреат Державної премії імені Тараса Шевченка за книгу поезії та симфонії «Пектораль». Народився 21 серпня 1953 року у Закарпатській області. По закінченню навчання переїхав на Миколаївщину. Працював учителем. 17 років віддав газеті «Рідне Прибужжя». 8 років обіймав посаду голови Миколаївської обласної організації Національної спілки письменників України. Нині головний редактор часопису «Соборна вулиця». У 1999 році був удостоєний звання «Городянин року» в номінації «Культура», а у 2008 та 2016 став «Людиною року Миколаївщини». Дмитро Кремінь – автор поетичних збірок «Скрипка з того берега», «Скіфське золото», «Замурована музика» та інших. Дмитровичу, ну якби я все перераховувала, то передачі б не хватило, вибачте, але я думаю, що наші глядачі чекають кожну вашу новинку, кожну вашу сторінку, стежать за вашою творчістю, і для них це свято, коли що з'являється. А я знаю, що ви відзначали своє особисте свято буквально днями, і в мене є щаслива нагода приєднатися до всіх привітань, які лунали, подарувати вам ці квіти. Передати свої поцілунки і привітання від усіх своїх колег. Я обожнюю троянди. Правда? Співаю, оспівую, як соловей на троянді. Троянди і соловей – це вічний образ поезії, любові. І я вам сердечно дякую, дорога пані Галина. А я хочу вам побажати, щоб ваші мудрі слова як дорогоцінні перлини збиралися у цінне намисто книг, збірок, нових видань. І щоб ми насолоджувалися кожним вашим словом, кожною сторіночкою, написаною вашою рукою. І я думаю, що ми сьогодні почуємо також вашу поезію. До речі, у вас була така, ну я хотіла, щоб була така традиція, щоб до дня народження, але то, мабуть, якась додат, то вже не наші, так, традиції, але все ж таки, ви випускали книгу до дня народження. А ось до цього дня свого народження, до ювілейного, до 65-річчя, ви написали рядки? Ви знаєте, якщо б була така змога, то я видав би і зараз, от в мене книга, не менше 100 поезій нових є. Але поезія, як і взагалі мистецтво, вони не терплять метушні, суєти. Ну, ось я тривалий час працював над такою книжкою, яка з'явилася саме зараз, у 2018 році. Це 20 поезій, книга лірики видатного словацького поета Мирослава Валика. І вона вийшла в серії «Між Карпатами і Татрами» в Ужгороді. В оформленні художника Ласло Мадяря. Він словак, але прізвище Ласло Мадяр. Дочка його працює на кафедрі словацької літератури Ужгородського національного університету разом з Тетяною Ліхтей, поетесою, перекладачкою, доцентом цієї ж кафедри, яка й заснувала цю серію «Між Карпатами і Татрами». Я хочу сказати, пані Галино, що перезва поетів, діалог поетів різних мов, він у всі часи свідчить про те, що не дає саме поезія, саме мистецтво людині
перестати бути людиною, і не просто Homo sapiens. Тому що Homo sapiens придумали і атомну бомбу, і термоядерну бомбу, і гібридну війну, хоча про це можна посперечатися. І ще, пам'ятаєте, Єрихонські труби, теж була гібридна війна, і теж один із ісусів займався. Ну, Троянська війна, Троянський кінь, це теж різновид. Але повернемося до поезії. А є прямоказання поетичне, і про це є мова. Я хочу сказати, що 2016 року вийшла книга «Скрипка з того берега». Тут у вас під сценарним планом книга, яка вийшла в Британській Колумбії, називається «Ми покажемо, так? Пісні Скіфського поля». Це оформлення нашого безсмертного художника Андрія Антонюка. А переклади нашої землячки, яка зараз живе в Канаді, Світлана Іщенко, її чоловіка, поета, кельта з походження, Расела Торнтона. І я вам скажу, що це дуже гарне оформлення і прекрасні переклади. Книга білінгва. Ну, ми почуємо поезію? Через певний час, безперечно, через певний час з'явиться книга «Небесне і земне». Це і мої вірші, і листування з Коротичем, листи Коротича до мене. Це діалоги з багатьма людьми, з академіком Стариковим. Це меморії про мене академіка Дзюби, скажімо, шевченківського лауреата Володимира Базилевського, наших культурних діячів краю, голови фонду «Інтелект» Олексія Геращенка, журналіста і подвижника культури Віктора Кузьменка, Романа Пашнєва. Всіх не назву, тому що книга дуже значима, велика, 650 сторінок. Там будуть і відеодиски, там будуть і пісні на мої слова паризького шансоньє, нашого земляка Анатолія Миронова. Він мені вчора, до речі, прислав з Парижа нову пісню, дуже така романтична, дуже щемлива. Ви вмієте знаходити слова, які торкаються душі. Я думаю, що час вже і нашим глядачам подарувати вашу поезію. Ви знаєте, хочеться багато чого прочитати, але щось таке спадає, як сьогоднішній день передосінній. І воно так справді, от імпровізації з'являється. Я над цим зовсім не думав, а воно прийшло через 30, через 40, через 50 озвешся ти мені. Дикий мед, і здавна зветься верес, вересневі наші ночі й дні. Ще не осінь, але вже й не літо, паутинки срібної струна, а повінця Господи налито, нам було і меду, і вина. Був у нас медовий спас яблучний, буде успіння Пресвятої Діви Богородиці. Чим ми живемо? Ця жінка в полум'ї волосся, цю жінку в полум'ї волосся мені пізнати довелось. Такі образи виринають, аби у світло розлилося причисте золото волось. Я не засну і вже до ранку, ніхто з асфальту не зітре, і каблучків її морзянку, і чорну крапку, і тире. Дякую. А я дуже люблю оцей «не каюсь, не зрікаюся, люблю». Дмитре Дмитровичу, я дозволю собі, перепрошую, але нагадати про ваш ювілей, так, про 65 років вашого життя, а от не можу не згадати і про іншу дату, тому що вони дуже близько знаходяться, про День Незалежності України. Україні 27. І ви, вважаю, що ви один із фундаторів нашого культурного простору і всієї країни, і Миколаївщини.
Як ви ставитеся до ось цього дня, до Дня Незалежності нашої держави? Так ось 21 число, мій день народження, і Горбачов повертається із Форосу, і 22, і 23. Уже, по-моєму, навіть Ямало-Ненецький автономний округ оголосив про незалежність, а у Києві тиша. Це ми знаємо, як зараз не просто декларація про незалежність вироблялася, як писав її. Чи то спочатку Дмитро Павличко, а потім Левко Лук'яненко, чи то Левко Лук'яненко, а потім Дмитро Павличко. Але без цих історичних персонажів, без цих імен ми її не виявляємо. І тільки 24 серпня 1991 року була проголошена Державна Незалежність України і жовто-блакитний прапор, який був тільки на флагштоці Київської міської ради з 90-го року, 24 липня, тільки тоді його внесли в зал Верховної Ради України. Це я прекрасно пам'ятаю, і не тільки тому, що її повторювалися. Всі діві люди і виконавці того часу були, як кажуть, у нас на виду, хоча телевізор працював, як кажуть, тільки ЦТ і УТ-1, УТ-2, але інформації було дуже багато. І як ви сприйняли ось цю новину, цю звістку? Я сприйняв як перемогу, що вікопомна, віковічна мрія українського народу здобути державну незалежність нарешті вийшла на інший історичний етап. А от ваше серце що підказувало? Говорять, що поети мають якусь таку схильність до пророцтва. У вас? Я в той час написав таку імпровізацію. Так. Гадяцький полковник, а чи з Умані сотник, це історія сама. Літописи наші не придумані, але інших, Господи, нема. І у нас п'ємонти і вермонти, захлеснула нас кривава твань от часів Залізняка і Гонти, от часів лихих четвертувань Меншиков. Батурин, чорні жерла, ти гармат, що п'яні без вина. І співати мало, ще не вмерла, і радіти мало, що не вмерла. Треба жити, щоб жила вона. Ми почали розмову з того, що ви говорили, що саме література, поезія, слово не дає перетворитися, дає можливість залишатися людині людиною. Давайте повернемося до цієї розмови. От літературний процес в Україні, зараз як ви його оцінюєте? І на Миколаївщині також. Я його оцінюю як дуже активний. Активний, так? І бачите, зараз вже вийшов новий цивілізаційний рівень. Українські романи почали екранізуватися. Я вам скажу про роман «Червоний» Андрія Кокотюхи. Це про героїчні здвиги в лазі української спільноти. Я вам скажу про «Чорний ворон», який десь збирається до екранізації Василя Шкляра. Я вам скажу, що «Інтернат» екранізується Сергія Жадана. Такого раніше в нас вже ж не було. Є телевізійні кінофільми «Наші пані у Варшаві». Ви знаєте, це ж фільм. Такого раніше не було, щоб такі ж отрепи дні, мені кажуть, теми лягали в основу художніх творів. А література – це, звичайно, Оксана Забужко, це, звичайно, Ігор, Юрій Андрухович, Юрій Ігорович, це Віктор Небурак, це драматург і поет, Олександр Бригенець, інший політик. Це, звичайно, дуже гарний поет сучасний, Василь Голобородько, Михайло Шевченко,
Я думаю, що в нас багато от дуже талановитих молодих поетів, прозаїків. Я вже б називав і Андрія Кохотюху, який написав більше 50 романів. Цей потужний Григорій Гусейнов, це Леся Степовичка, це Геннадій Щепківський, це Олексій Різників, поет, страдник, в'язень. Приїжджав нещодавно до Миколаєва. Нещодавно був, так, і виступали ми в один час у 15-й школі. Ну, та що, Галина Могильницька. А от Миколаївщина, ви такий потужний, яскравий представник. Ми вас вважаємо своїм, може, і Закарпаття на вас претендує, але миколаївці вважають, що Дмитро Кремінь – це миколаївський поет. Я думаю, що поет – це поняття космічне. Космічне. Ну, візьміть Тараса Шевченка. Народився в кріпацькій сім'ї, чи то в Моринцях, чи то в Кирилівці. Я був на могилі матері Шевченка, на могилі батька Шевченка. Ну, ось мало її не засли в центрі міста. Яке ставлення? Я бачу роботи Тараса Шевченка. Я ще в 1987 році бував в Оренбурзі, в Орську. А зараз роботи в Миколаєві можна подивитися. Звичайно, так, я дивився, скажіть, будь і в музеї. От у Миколаївщини також чудова літературна така основа. І він Грановський, так? І Дмитро Кремінь. Сезоненко. І Сезоненко, так. А зараз є молоді такі, які можуть, ну, позмагатися дивіться, із Дмитром Кремінь. Будемо йти не по датах, хто скільки прожив. Тому що я теж зараз, звичайно, це тільки інформаційний привід, що мені 65 років. Але суть ж не тільки в тому, що мені років 65. А в тому, що я пройшов, що я зробив. Так. Я до 91-го року видав 5 книжок. Я був лауреатом Всесоюзної премії імені Володимира Маяковського. Я тричі був на днях поезії Маяковського. Хоча кожного разу туди відбирали тільки одного поета Союзної Республіки. Але мене поверх цієї, так мовити, квоти. Мене знали і перекладали. І друкував, от із Брянська Володя Сорочкін переклав багато віршів, які надруковані в журналі «Дружба народу». Володимир Пучков, з яким ми зробили книгу «Трилінгва», «Два береги», переклав цілу книжку російською мовою Саша Павлов, «Львівський транзит». Тобто до війни 13-14 років, до агресії Росії проти України, до української, так мовити, трагедії, яка полягає в тому, що ми люди толерантні занадто. У нас не було такого, ми були братерськими народами, наче і так далі, і тому подібне. Мені здається, і в світі такого аналогу немає, ось такого випадку. Але то вже, мабуть, тема для іншої бесіди. Я думаю, що в Росії ставлення до України як до колонії. Ви знаєте, як колонізували тих же нещасних ацтеків, ну ось, конкістадори, та же ж, Васко да Гама та інші. Всім було потрібно не те, хто там живе. Хотіли кориці, золота. І взагалі пливли не в Америку, а в Індію. Правда ж? Правда. Дмитре Дмитровичу, у вас скільки знань? Скільки досвіду вміщається? Ви пишете вірші, ви працюєте над книгами, ви спілкуєтеся з молоддю, ви стежите за тим, що відбувається в країні і в світі, і пильно, і ще робите докладний аналіз. Ви знаєте всіх поіменно. Як вам вдається ось так жити повноцінним життям і віддавати ще скільки роботи, скільки робити? Що вам допомагає в житті? Мені допомагає моя сім'я. По-перше, Бог мені послав у дарунок таку дружину, як Оля. Ми з нею у шлюбі вже більше 40 років. Наш син Тарас, я вважаю, що він показав
зразок успішності в нашій недоладній часто, якійсь такій розхитаній державі. Ну, Тарас Кремінь – це вже явище і суспільне, і культурне, і парламентське. Стільки, як він зробив, мало хто зробив. І як голова підкомітету з освіти, комітету Верховної Ради з питань освіти і науки, і як голова обласної ради, і як взагалі людина достойна, як викладач, професор університету імені Сухомлинського. Звичайно, дружина мене надихає і на вірші, і ми от спільно їздимо і на її батьківщину, і на нашу батьківщину, і в Карпати, і на Десну, і взагалі до Києва, інші, до Одеси, Господи. От. Все життя ми разом, і ми не набридли одне одному, розумієте? Ось у чому суть. Джерело мудрості. Про молоде покоління, є так. Молоде покоління. Це, безперечно, і Наія Агафонова, це Ксенія Коваленко, це Ольга Схвирська, це Тетяна Свирська, це, безперечно, Олег Дорош, є неспільчанська молодь, така як ваша колега Світлана Кльосова. Так. Ми її надрукували в журналі недавно «Соборна вулиця». Ми друкували і підтримували, і підтримуємо Сергія Колесника. Вони учасники кількох нарад молодих. Тобто, бачите, за час мого головування в спілці письменників Миколаїв ми врятували нашу спілку, її могли скасувати, тому що було дуже мало членів спілки. Я зібрав на хвилях Рельсіного моря, до речі. Це ж було не так просто. Але з часу мого головування ми майже наполовину оновили нашу письменницьку організацію. І солідний за віком романіст історичний, це, звичайно, Віталій Рогожа. Він лауреат президентської премії. Це, звичайно, Анна Король, журналістка і поетеса. Це, безперечно, Ольга Славна. Тобто є. Є кому писати, є кого читати. Є. Дмитре Дмитровичу, час збігає непомітно. І треба закінчувати нашу передачу. Розмову ми будемо продовжувати з вами і продовжувати ще й після програми. І дізнаюся, що у вас на душі і про що ви думаєте. Але програму треба закінчувати. Що б ви побажали нашим глядачам? От саме сьогодні, от саме в цей день. І своїй онучці, і своїй дружині Олі. Що б ви побажали, що б ви могли сказати? Я це побажання висловлю 12 рядками. Минуле не клини, не мудро це і в Бога. Ми в храмі на крові молились, я і ти. Минуле, вічний мрець хапатиме живого. Через літа і віки, і спалені мости, усе це так і є. І нащо нам деталі? Пройшов імперський вік, тепер не ті меню. Та кораблі пливли, і літаки літали, і ждала ти мене із попелу вогню. Я чисту воду пив у зорянім колодязі, і зоря на мені сміялась течія. І як забуду я, що в місячному одязі мені сказала ти вперше, я твоя. Я дякую вам за вашу працю, невтомну, щоденну, за те, що ви стоїте на варті і не випускаєте жодної події, яка відбувається і в нас на Миколаївщині, і в Україні. За те, що ви ділитеся своєю мудрістю і вкладаєте її в поетичні рядки і в книги. І я ще раз хочу привітати вас із днем народження, який минув декілька днів тому, і побажати вам здоров'я і вашій родині злагоди і добробуту. Дякую за те, що ви завітали сьогодні до нас. Приходьте ще, ми будемо дуже раді вас бачити.
Спасибі, дорога пані Галина. Дуже дякую вам, вашим колегам. Спасибі, пане Антоне. Як вийде книга «Обдаровані мудрістю», є така серія, і якщо запросите, то зустрінемося в ефірі у прекрасній передачі «Мистецький простір» і поговоримо, як нам жити і надалі. Дякую вам. А програма «Арт-простір» завершена. Ми прощаємося з вами. До наступних зустрічей в ефірі. На все добре.